принципі, я думаю, з цим вже більшість із нас стикалися, хто UX, верніше UI-дизайнери, текстові блоки і робота з текстами. У нас є пара варіантів зробити наш текстовий блок. Розпочнемо трошки з практики і так підемо далі. Можна на панелі, в нас є іконка буквочкою Т, можна шорткартом на клавіатурі теж нажати буквочку Т і щось друкувати. Наша фразочка Hello World. Можна використати цю ж букву Т, зажавши і потягнувши, в нас буде цілий текстовий блок великий. Може бути корисно в деяких випадках. В принципі, я його не використовую, але як варіант може бути. В кожного текстового блоку є певні властивості. Ми можемо вибрати шрифт, можемо вибрати, причому, кстати, шрифт може підтягуватися з Google Fonts, і можна встановити вручну шрифти, які потрібні. Роботу хай буде. Можна вибрати начертання шрифта, якого він буде жирності, розмір шрифта. Ну, в принципі, це все зрозуміло. Інтерельяж можна задати. Це, по суті, відстань між нашими стрічками тексту для більш зручного читання великих блоків тексту, відстань між самими буквами, і також позначити якимось чином абзац, також відступом. Далі іде цікава функція, це автопідгонка ширини нашого тексту. У нас зараз є на даний момент блок, і текст займає доволі невелику відстань відносно границь його. Ми можемо, нажавши Auto Width, це все підігнати під розміри самого тексту. І друкуючи текст, наші границі будуть постійно розширюватися в праву сторону. Але якщо нам цього не потрібно, а нам потрібно, щоб блок був фіксованої ширини і змінювалася тільки його висота, ми можемо поставити ось друга іконочка Auto Height, і змінивши розмір, ми постійно будемо зміщуватися вниз. Це досить зручно, і далі нам це пригодиться ще в Auto Layout, про це трошки пізніше. Так, далі в нас є фіксовані границі нашого текстового блоку, коли текст буде виходити за рамки наші. Ну, далі вирівнювання по лівій стороні, по центру, по правій, відносно вертикалі також, зверху, знизу, по центру. Це все, в принципі, ви вже маєте користуватися, маєте знати. Про ці властивості я також дуже довго не буду зупинятися, бо всі ми ними користуємося. О, той щось написав. Так, ідемо далі. Текстові стилі. Я думаю, ця тема має бути більш детально розглянута, ніж самі текста, бо ми можемо текстовими стилями систематизувати наші шрифти, різні набори і їхні властивості, і використовувати по всьому сайту, мобільному додатку, по нашому проєкту. І міняючи наш стиль, ми зможемо змінювати його абсолютно на всіх наших екранах. Це досить зручно, коли приходить незвична або звична вже для когось правка від заказчика змінити шрифт з 14 на 15. І таке досить буває. Так, я раджу структурувати текстові стилі по їхньому функціональному призначенню, не писати там, не знаю, 15 пікселів, bold, там ще щось, а так, як ми їх використовуємо на сайті headline, subtitle, body і тому подібне. Правда, в стилі ми можемо записати, так сказати, наш шрифт, його розмір, але є певні властивості, які не записуються в стилі. Це вирівнювання по горизонталі, по вертикалі, а також підгонка висоти, ширини і границі, в общем, всі свойства, які відносяться до границі. Це все можна задавати незалежно від стилів. Також до текстових стилів досить зручно додавати якийсь опис. Тобто, давайте покажу, ми можемо набрати наш текст. Так, щось пішло не так. Текст.
Буде отак от. Він вже, в принципі, в мене вибрався зі стилем. Я його розіб'ю і створю новий стиль. Демо. Так. Потім в налаштуваннях цього стилю, при його редагуванні, ми зможемо додати Add Description. Це буде досить корисно, коли ви передаєте макети розробникам, або коли над одним проєктом працює декілька дизайнерів, і щоб більш детально залишити опис цього, і щоб потім не було ніяких недорозумінь, можна написати якесь пояснення. Це зберігається, і потім при текстах ми зможемо побачити його в текстових стилях, для чого він використовується. Так, в принципі, з текстами все зрозуміло, так? Питання. Давай. В стилях ми записуємо лише ширину, висоту, там, шрифт і так далі. Кольори можна теж прописувати в стилях, чи кольори вже окремо? Ні, кольори – це окрема тема, є стилі для кольорів. Вони комбінуються, ага. Але це саме відноситься текст. Ага, ясно.